Один, два, три! Ялиночко, світи! Сьогодні на площі Народній в Ужгороді засяяла головна ялинка Закарпаття. 20-метрова новорічна ялинка приїхала з Тячівщини і була встановлена кілька днів тому. Закарпатців привітали із прийдешніми святами. І насправді це той час, коли ми всі з вами стаємо трошки краще. Ми всі починаємо посміхатися, ми починаємо радіти життю, ми починаємо радіти снігу, колядувати, згадувати наші традиції, історію наших предків. На офіційних урочистих заходах привітали мешканців міста та області, побажали гарно провести свята та анонсували ряд святкових заходів. Я щиро вам всім бажаю, щоб на ці новорічні свята у вас і була радість, посмішка, обов'язково здоров'я, щастя і вдачі в цих святах і на наступний рік. Після офіційної частини завітав святий Миколай. Він прийшов із дівчиною Янголом і привітав присутніх. Одразу після чого головна новорічна ялинка міста засяяла вогнями. Тож сьогодні, у цей святковий день, ми великою дружньою родиною урочисто засвічуємо вогні головної ялинки нашої області. На захід були запрошені школярі з школи-інтернату. Святий Миколай вручив усім подарунки. Святкову атмосферу створили актори обласного театру «Ляльок Бавка» у костюмах сніговиків та студенти Ужгородського інституту культури та мистецтв. Вони підготували танцювальні та вокальні номери.